прекрасний сільський голова, який нічого не робить, крім того, що розвалює нашу громаду. Анатолій Григорович, що ви робите? Вчора з РЕСу зателефонували і сказали, що наша башня, яка водонапорна, яка робить воду нам по всій перещепині, буде відключена за несплату за електроенергію. Ми всі заплатили гроші, перечислили на сільську раду, на комунхоз. Ми, боржників у нас немає, а сільська рада не перечислила гроші за електроенергію РЕСу. І нам відрізають воду. Це лікарня, дитячий садочок, школа, скільки користувачів залишиться перещепина без води. Вчора вечором виписали. Оце? Так. А яка може бути звірка, якщо... Ось моя сусідка. Якби мене заколотилися... А, ось. Приїжджай, бо ти в должниках. А, Ларіку, чуєш, ти в должниках, приїжджай. І Рамадан. Да, це ти, чи третій. Ну. Я ж... Ну. Добрий. Та ти тут мене, дивись. Так, мені тут заплатили на весь. Так це ось закрити, як поки закрити, як ось на все одвоїться. Ось. Ось квітень, пожалуйста. 2008. Ну, за два, за дві чоловіки. А травень? Травень, ось травень. Ну, пожалуй, дивись травень. Так. Ну, сьогодні придатися черга, липень і серпень його заплатила. Ні, мене в списку. А, Саша дома. Саша не платить за роботу. Молодой. В архив снимает. Электрики хоть завтра не будет. Знаете, как они это сделали? Не сделали очень быстро. Вот этот ремонт, помните, который был? Месяц. Я же специально это заметил. Что такое месяц ремонта? Труба в никуда шурует воду. Электричество шурует, ну, двигатель не останавливает. Вот вам и бор. Прорвало воду, и две недели вода текла, тупо текла. И сразу были праздники, 4 дня праздники она текла, потом пока після праздники воно опять тече, потом начали трохи парити, а воно ж набралось водою, а ручей тік метрів 10 чи 12, тік уже лужа там здорова. І оце вони прийшли, почали копати воно плаву, тому що пливе все, закрили воду, не було води. Не було води, вони відкрили, поставили кран віддельно. А вони це хто? Це я, це комунхоз. Оце отут і вода стекла аж туди. І це був місяць. Ну да, 3 неділі тут текло. Бор, блядь, ні огорожок, ніфіга нету. Вони ще у головній відповідальності, розумієш, не прохавали. Как мне тут потом проехать, блин? А что это? Это колодец. Это колодец. Тут это, кран. От, хочу вас проінформувати по перещепленню. Значиться, за місяць коштів за воду надійшло, так, ну, беремо за останній місяць 6640 гривень. Час за свят платити стільки? З 18.06 по 18.07, так, це за чек. 6640 гривень, а платить за свят треба. 28, ну давайте так, 28 це вже з предоплатою, бо зараз в чому проблема возникла, РЕС нас душить, щоб ми платили на місяць вперед. Раніше ми платили по факту, тільки накрутили щотчики, зараз вони кажуть, платить наперед. Те, що спожили, плюс таку ж суму наперед.
28 тисяч вони просять наперед. Тобто ділимо напополам, 14 тисяч – це те, що накрутили башню. Малі перещеплення. А заплатили люди всього 6600. Скільки, оце спочатку це начальники, скільки користується дворі водою? 357 ті, що підключені. Так. Із них? Скільки поплатили? Так, з них не підписано, так. Договорів 313 підписано, 29 не підписано, 15 написано не проживають, але вода підключена. Тому що оце спокон віків, оця вода, оце вже 27 років у нас ця вода, я така все не правильно, тепер дивіться. Для сравнення, да? Беремо квітень місяць. Люди заплатили 6800. А за світ треба було платити 7500. Ну, хай 800 гривень не доплатили, да? Майже за світ зібрали. Приходить червень, різниця 6600 як платили. А 14000 світ накрутили. Ну, так хто не платить? Ну, є у вас такий злоб. А чому? А як ви думаєте? Давайте я вам задачку наводю. Давайте. Давайте. Тому що у квітні поливати не треба було. У квітні поливати, а у червні треба було поливати. Минуточку, скільки длився ремонт? Скільки длився? Я вопрос чітко задав. Вопрос длився в тому, що там не можна. Скільки длився ремонт? Ще повтори. Скільки длився ремонт? Скільки? Місяць. Більше, далі. А двигатель пахал. У мене вопрос. Так подберите со своего кармана и платите. Не, так со своего заплаты. Вопрос. Квітні бупори. Бупори. Значит, неправильно насчитано. Подожди. Тоже не давайте, було, подожди. Ну, давайте, для полив. Такого времени не было. У квітні порив був. А всього 7800 з поривом накрутили башню. Я розумію. Ми беремо, у нас 357 споживачів. 28 тисяч. Допустимо, що всі вони з щотчиками. Хоча із 357 щотчики тільки, мабуть, 44 поставили. Тепер дивіться, елементарно. Беремо 357 і множимо в середньому на 5 кубів. На 6, кого більше ми? Хорошо, множимо на 6 кубів. 357 споживачів множимо на 6 кубов, дорівнює 2142 куба в місяць. Умножаємо на 8 гривень. 17136 гривень. А скільки 28? Не 20, а 8 гривень куб. Чого ви не заповідаєте? Понятно, це понятно. Ну, тобто, якщо без поривів і у кожного стоїть щотчик, в середньому мала перещепина, споживає води на 17136 гривень, а платить 6,5. Так прийдіть, пожалуйста, в кого є вопроси, в бухгалтерію. Не вже так важко підійти до бухгалтера, показати свою книжечку. Не вже так важко. Коли треба їхати на зверху за світ чи за газ, то ви всі їдете в санжари і ніхто не озмущається. Чого ми? А пройтися сюди 20 метрів? Так за світ і за газ приїжджають, підключають боржника, ну не село. Давайте. Давайте, розкопуйте ваші штанги. Екскаватори ви б'ють з утому договору. Контролер ходить, каже, мені розкопуйте. Давайте я буду бала. Контролер приходить і каже, ти боржник. А він каже, я заплатив. Показує книжку. Книжку показує. А який льот? Питання не в тому. Якщо він заплатив, я беру ту суму, яка надійшла на рахунок комунхоза. Заводу. Чи це об'язане з контролієм? Тут же ж не написано, там Іванов, Сідоров, Петров. Ми беремо всіх людей, які заплатили гроші заводу. 6600 гривень. Навіть якщо ми завтра виділимо гроші, реально комунхоз їх отримає на наступному тижні. Все одно ніхто вам за час не зарплати за один день. А слісаря у вас є нікого? Слісаря є що ви? Місяць не було води по всьому вулиці. Я дзвонила, вам дзвонила, ви сказали, розберемося. Вони повзали, а тоді як почали ругатися.
канализація дзвонить. Вони все одно відключили. Місяць не було води, поки люди самі не купили трубу, не викопали яму. Я дзвоню, кажу, викопали, що ж ви не робите? Вадим каже, а ми там не копали. Люди самі викопали, купили трубу, поставили трубу. А за який хер вони получають? Я вам казав півгоди назад, що комунхозі вода – це абсолютно убиточні речі. Ви сказали, що без договора. Так, вони не можуть на простець нам платити. Що нам зробити для цього? Це чисто. Це там їхня процедура. Там, це не наша процедура, це ваша процедура. Не може бути такою. Якщо я заключив договір з компанією, яка просто поміняла рахунок, ну код єдиштового стався тим самим. У вас це вважається абсолютно новий договір. Ні, підожди, у нас був договір КП «Водограй». І що? І був Старосанжарський. І що? А ви створили Малоперещенське. Ми не створили. Ми перейменували Старосанжарське на Малоперещенницьке. Діло в тому, що перезаключити договір, треба написати перший ділом заяву, взяти рахунок за переоформлення. Договір не перезаключається. Вносяться зміни, міняється одне слово. Старосанжарське. Це не до мене, діло нашого юриста. Тому що у всіх господарській діяльності нормальній, де підприємства між собою співпрацюють, це елементарно. Просто міняється, внесеться додаткова угода, вноситься одне слово, міняється. Новий договір ніхто не заключає. У вашому випадку це все по-новому треба робити. Ви це не мені доказуєте, це держава. Ну, я на камеру, є закон. Тому що, а у вас поміняється одна кома, уже треба заново новий договір. Чому це у нас? Є правила користування електричної енергії. Є закони якісь. Є закон, господарський кодекс, який регулює нашу. Ну це не мені розказуєте, юрист у нас. Їдьте до юриста. Я розумію, що ви за любу зміну коми берете, ну не іменно ви, обленерго, беруть гроші. От хочеш кому в договорі поміняти, плати гроші. За все плати гроші. Це обговорено все. Та не в яких договорах, це обговорено. Не переоформлено, навіть без заяви. Де ваша хоча б заява? Вносяться зміни в договір за згодою сторін. Просто немає елементарно вашої доброї згоди обленерго. Вашої елементарної навіть заяви не бачила. Ну кажіть вам, ми будемо їхати договорити. Я серйозно. Ні, треба просто приїхати першим ділом, курець. Написати заяву. На заключення договора. Хто це повинен робити? Смисл? Хто? Ну, директор комуноспа. Договір є. Давайте просто зміни в нього внесемо. Він вже є. Та ну, як ви не поймете, не ви пишете закони. Вони вже написані. Та що вам хочеться зміни внести, так не буде. Я Роксині зведу до кучі, що нам треба зробити? Що треба? Тільки була б заяву. Ну, якщо по їхніх процедурах, це абсолютно новий договір. Звісно, в основу. Треба абсолютно нове підприємство. Не нове воно. Ви тут до замужества Іванова, а після замужества ви Петрова. Ви що, нова людина чи що? Ну, новий паспорт їй надо сказати. Так, але код єдиштовний залишається той самий. Чого тікаєте? Ми на своїй роботі. Що нам робити? Давайте я довезу кого. Я ж вам сказав, як ми зробимо. Зараз вам кост 5 тисяч, щоб їм прийшли зарплати 16. А потім, давайте ці заяви появи. А потім мішайте, люди добрі. Ця сама проблема буде через місяць. З такими платіжами по 6 тисяч у місяць. Давайте заяви перекупимо, якщо там хочеш. Може, продовий вам тільки, щоб на елементарно. У кого одна корова, вже мені плюс 3 куба. Тільки по коровах є. А качки, а кабани з поросятами. То ви користуєте, корова то не всі десь. Корова по-любому буде викривати свої 3 куба. Я извиняюсь. 3-0-1.